Доброго вечора. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працюють ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Оксана Фіновська. Далі про таке. Тролейбуси, які курсують у Хмельницькому за маршрутами номер 3, 7, 7А9 та 13, від сьогодні до 28 березня змінили напрям руху. Вчитель історії з Хмельниччини візьме участь у всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2020». На Кам'янеччині атовець судитиметься із селищною радою за земельний пай. Тролейбуси, які курсують у Хмельницькому за маршрутами номер 3, 7, 7А9 та 13, від сьогодні до 28 березня змінили напрям руху. Про це сказав Суспільному директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, через обрізку дерев на вулиці Чорновола знеструмлять контактну мережу. У зазначений час тролейбуси розвертатимуться вулицею Шевченка. Віктор Паламарчук додає, з 9 та після 17 години транспорт курсуватиме за звичним маршрутом. Тролейбус 4 та 4А їздитиме за звичайним напрямком. Нагадаю, тролейбуси 7 та 7А сполучають мікрорайон Ракове із центром та Південно-Західним мікрорайоном. Маршрут із номером 9 – Ракове із центром та вулицею Зарічанською. Із номером 3 – Ракове з мікрорайоном Озерна. Тролейбус із номером 13 сполучає Ракове та Гречани. Наразі сюжет готується до ефіру. Більше дивіться у підсумковому випуску новин. Омолодження дерев шкодить самому дереву, проте це необхідна умова задля безпеки жителів міста, розповідає голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. За його словами, є альтернатива – при озелененні насаджувати низькорослі дерева. Події, які відбувалися як в Україні, так і в місті Хмельницькому безпосередньо, коли при буревіях дерево падало людям на голову, є жертви, є поранені, все – то дуже активно почали підрізати ці дерева і назвали дуже модним, гарним словом «омолодження». В принципі, можна зрозуміти от ту проблему, що висить над владою. Озеленення воно мусить бути, воно потрібне, але то, що старі дерева ще ростуть, там я не знаю яких часів, і постійно підрізається, то не є добре, це шкідливо як для самого дерева, так і для школярів, яких вчать оберігати природу з дитячого садочка, вони виходять на вулицю, бачать, що цілі команди пиляють, ріжуть, трощать і таке інше. Ще у 2017 році п'ятеро бійців АТО з Кам'янця-Подільському звернулися до управління Держгеокадастру в Хмельницькій області із заявою про виділення гарантованих їм державою земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства. Землю їм тоді знайшли у рідному районі за межами села Вихватнівці, розповідає атовець Андрій Стефанцев та Андрій Венерський. Кажуть, виготовили проєкти землеустрою та уже сподівалися незабаром стати власниками земельних паїв. Але вже у 2019 році земля, яка призначалась атовцям, опинилася у власності посадовців та депутатів Китайгородської сільської ради. У ситуації із землею для атовців розбиралась наша колега Неля Шпулак. Восени 2018 року атовці з Кам'янця-Подільського звертаються до Держгеокадастру з проханням затвердити їм виготовлені проекти землеустрою та оформити земельні ділянки у власність. Тоді, розповідає один із бійців АТО Андрій Стефанцев, з'ясовується, що відведені їм наділи передали у комунальну власність сільської ради Китайгородської ОТГ. Земля була свободна, вона спочатку була в державній власності, а вже коли наші документи були підготовлені і ми обратилися в Держкадастр, вони цю землю вже передали на баланс сільської ради Китайгородської об'єднаної. Повністю пакет документів був підготовлений. Ми предоставили його в об'єднану Китайгородську сільську раду об'єднану на затвердження, щоб підтвердили, що ми могли отримати свої паї. Вперше атовці звертаються до Китайгородської сільської ради у грудні 2018 року, розповідає начальниця відділу земельних відносин Китайгородської ОТГ Ганна Власова. Тоді у грудні ділянка була ще не комунальної власності, тобто ми її ще не зареєстрували. Тому надано було відповідь, здається, навіть дві, про те, щоб вони звернулися з заявою після реєстрації цієї ділянки в комунальну власність. Ми зареєстрували 26 березня 2019 року. Після того вони звернулися з заявою, заяви прийшли поштою, прислали заяви, свої проекти землеустрою, які ми розглянули на сесії 14 червня 2019 року. На цій сесії
дані заяви не набрали, дані проекти рішення не набрали достатньої кількості голосів. Тобто рішення їм не було прийнято, не затверджено. Поки кам'янецькі атовці чекають на реєстрацію земель у комунальну власність, в Китайгородській сільській раді готують нові проекти рішень про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою місцевим посадовцям, розповідає депутат Китайгородської сільської ради Євгенія Коритнік. Чомусь всі заяви від цих хлопців начальник земельного відділу як приховав від нас депутатів, поставила, буду казати, трудовий ящик. Дане питання не виносилося і чомусь замовчувалося. На 22 травня 2019 року, на 52-й сесії, дане питання вже винеслося, але іншим особам. І було прийняті проекти рішення, дали працівнику сільської ради секретареві і дали з цього числа депутатові сільської ради Байрак Ларісі. А цих атовців знову проігнорували. Це не є порушення. Це не є порушення. Яке тут може бути порушення? Дозволів надається один і більше. Затвердження тільки одне. Це не є порушення. Це законодавча норма. Наразі 4 ділянки з 5, які призначались для атовців з Кам'янця, уже мають нових власників, каже Ганна Власова. 4 людям вже передано приватну власність місцевим, зареєстровано право в реєстраційній службі. Якщо атовці претендують на ці самі ділянки, оті, що раніше їм було надано, нехай звертаються до суду. Одна з нових власниць земельних ділянок, документи на які розробляли атовці, коментувати ситуацію відмовилася. Я на камеру коментарів не даю. Ви секретар сільської ради. Ви знали про те, що хлопці ще в грудні направляли... Я на камеру коментарів не даю. Все. Які питання? З 5 атовців, які оформляли документи на виділення їм земельних паїв, наділ надали лише Андрію Венерському. На останній сесії, 28 лютого, депутати Китайгородської сільської ради підтримали рішення щодо надання йому ділянки у власність. Місцевий учасник бойових дій, якому раніше депутати надали дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою на ту ж ділянку, залишився без землі. Ще один атовець Андрій Стефанцев, за його словами, має намір відстоювати своє право на землю в суді. Неля Шпулак, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Сергій Тимофійко представить Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2020» у номінації «Історія». Він працює вчителем історії та географії у Січенецькій загальноосвітній школі перших-других ступенів Дунаєвецької міської ради. Нагадаю, чоловік 13 лютого став переможцем обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Його обрали кращим серед 22 учителів області. Анастасія Збродова побувала у школі, де працює вчитель року області, та поспілкувалася з ним, його вихованцями і колегами. Є у вас вихователь? Два. Так, раз. І ще у нас, ми вже два класи забрали. На відео урок історії в учнів 7 класу Січенецького навчально-виховного комплексу. За допомогою інтерактивних завдань Сергій Тимофійко перевіряє вивчення попередньої теми. Семикласник Назарій Дем'янов розповідає, дивився в інтернеті, як інші діти робили повчальні ролики історії та запропонував вчителю і в січенцях зняти такі відео. Вони спільно створили проєкт «Історія за одну хвилину». Монтує вчитель, от знімає хтось з дітей. Ну, більшість я, от, наприклад, розказав на відео, і потім я більше знімаю, а вчитель монтує відео. Ми спочатку на Фейсбук кинули, побачили, що в нас розвивається ніби Фейсбук. Кажу, Сергій Олеж, давайте кинемо ще в Ютуб. І нам подобалося, ну, там вийшло ще більше переглядів було, як на Фейсбуці. 250 лайків, і це вже для нас прогрес. Учениця 7 класу Каріна Бондарчук розповідає, її улюблений предмет – історія. У інтерактивних завданнях відповіла правильно на максимальну кількість питань. Школярка вважає, Сергій Тимофійко став кращим серед вчителів-істориків області через те, що вміє зацікавити учнів. Мені здається, що вчитель, викладач має знайти спільну мову з учнями, і зрозуміло, що це вийшло. Тобто нам завжди цікаво, і ми охоче йдемо на уроки і дізнаємося якісь нові інформації, теми. Валентин Хники навчається в 9 класі, каже, що теж любить історію. Хлопцю найбільше подобається, що вчитель використовує комп'ютерну техніку. Він використовує нові методики, він хорошо пояснює. Вчитель класний. Всі привикли вже працювати вдома, завжди з комп'ютером працюють. І тут з комп'ютером зайшли в PowerPoint і зробили собі. Та й все. З
січня по червень 2015 року Сергій Тимофійко воював на сході України. Мені довелося з 2013, 2014 і навіть 2015 роках взяти участь у подіях, які, по суті, змінили історію моєї країни як очевидець. І на той момент мені захотілося не просто брати участь в історичних подіях, а й намагатися обґрунтувати їх, зробити висновки якісь і навчити цьому іншому. Сергій Тимофійко розповідає, працює за методикою макроісторії. Це дає змогу учням відчути емоційний стан героїв тієї чи іншої події. Беремо тему, яку вивчаємо, і намагаємося на основі історичних документів, з якими працюємо, змоделювати учасника тих подій. Це потрібно вивчити ситуацію релігійну, ситуацію соціальну. Тобто, як ви бачили сьогодні, як працював 9 клас, тобто вони брали якісь окремі соціальні стани, це робітники, це селяни, це дворяни. Вони вивчали, як вони жили, яка в них була мотивація на життя. Сергій Тимофійко додає, що на його методику викладання вплинуло те, що він сам став учасником подій, які змінили історію. Я б хотів, щоб на уроках історії ми дивилися на процес не десь з великого кабінету, да, або з аналітичних роздумів зверху, а бачили історію простого солдата з окопу, як він цей процес відчував, як він переживав. У квітні Сергій Тимофійко представить Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2020». Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Артефакти 13 століття, кістки людей та знаряддя їх вбивства виявили археологи на вершині Кармелюкової гори біля села Привороття-2 на Кам'янеччині. Тут, на території Гуменецької ОТГ, два тижні тривала археологічна експедиція Кам'янець-Подільського державного історичного музею заповідника спільно із студентами університету імені Івана Огієнка. Більше розповість Світлана Поробок. На Кармелюковій горі поблизу Кам'янця-Подільського розташовувалося городище завдовжки 520 метрів з площею майже 5 гектарів. Керівник археологічної експедиції Ігор Старенький каже, городище найбільше в районі лівобережжя Середнього Подністров'я. Це городище, яке вперше було освоєне ще трипільцями, зокрема, там трапляються матеріали етапу Б1 та етапу С2 завершального періоду трипільської культури, саме Горденежської групи. Пізніше городище було наново освоєне в ранньоскіфський час і, власне, найбільшого розвитку воно набуло в давньоруські часи, збереглися з цього часу три лінії укріплення. Ні висота гори понад 380 метрів, ні три лінії укріплення не врятували городище та його жителів від ворогів. Поселення знищили під час нападу. Про це свідчать знахідки археологів, розповідає Ігор Старенький. Перш за все, кістяки трьох людей – двох дорослих та дитини. В одного із кістяків було положення рук ось так. Він тримав, тобто прикладення ось так до шиї руки, швидше за все свідчить про те, що людина зазнала поранення холодною зброєю шиї. В щавному скелеті було виявлено ромбічний наконечник стріли. Це як давньоруського часу може бути, так і принесений монголами. Відповідно від цього ми можемо відштовхуватися і припускати, що городище загинуло близько 1250-1260 років наслідок нападу монголо-татар. На одному із кістяків було знайдено амулет зуба бурого ведмедя з просверленим отвором. Ну, на сьогоднішній день нам здається таким дивним і диким, що бурі ведмеді, але, ну, як бачимо, у 13 столітті вони водилися також на наших теренах. Городище загинуло одночасно, воно більше не відновлювалося, більше не функціонувало вже. Людські кістки, каже керівник експедиції, направить в Київський інститут археології, відділ біоархеологічних досліджень, де можуть встановити вік, стать людей та інші деталі. Археолог каже, коли ґрунт на Кармелюковій горі підсохне, дослідження городища продовжить. Вже мають відповідні дозволи Польового комітету Інституту археології та Міністерства культури. Дослідження дадуть значну кількість нового матеріалу, який нам пролиє світло, як жили люди у давньоруський час на наших теренах. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться у нашому підсумковому випуску новин, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.